Ева Флавер. Сап. Це Лякс. А це Вікі. І ви дивитесь Лякс і Вікі Репзон. Чакір out now. Чакір in the house. Наш друг з Вінниці нарешті зарелізив свій альбом. 5 треків, і ми сьогодні один з них оглянемо. Плаваємо мозок. Any day. Any day я перший раз побачив на... Короля Заходу. Король Заходу. Та, ми тоді його зацінили дуже. Реально, ми тоді ще говорили, що цей чувак найкраще застали. Люблю те, що роблю, і впевнений в тому, що роблю. Звісно річ. Прибережи свій злісний спіч. Кожен мій день, як новорічна ніч, мої пісні лунають з Відусилі в різний біч. На усіх телеканалах мої вуса, я ганяю по Хрещатику Сузуки Хаябуса. Скр! Да, хотів сказати цей білий чувак, але... Монатік заплачує. Чакіра ми оглядали «Хто ви?». Дуже класний кліпець, і взагалі трек нам дуже сподобався. Тут темно, та бачу зорі, вони світять, але не гріють. Коли ти стаєш все ближчим до своєї заповітної мрії. Хто ви, хто ви? Мені щось Дрейка нагадав. Щось мені нагадує. Ну тепер почнемо з цього фіта. А вже весь альбом дослухаємо потім і тобі напишемо, що ми про нього думаємо. Так. Інстаграмчик. Плаваємо мозок, що давай послухаємо. Давай. До речі, найбільше переглядів якраз на цьому треці. Гітарка. Перестань. Ах, я думала, що б'ють дробниці. Останній раз часом завжди так думаю. Ранок сьогодні почався не з кави, ласкаво просимо на алею слави. Листаю стрічку, бачу маргіналів, набридло бачити пости відсталих. Наставили лайки пацанам на стайлі, настали дні фейкових п'єдесталів. Качені сторіз єдина стала, та що ми з тобою тут застали. Тачки та найдорожчі клуби, сучекінці там ми тут на душі губи. Тачки, клуби, клуби, тачки, давай роби флекс, одай себе рачки, наказ лиш швидко. Ні, що соціальні мережі, це весь скрол тупорили. А ще прикольно мені сподобалося, сьогодні ранок почнеться не з кави, ласкаво просимо, кльово не з кави, ласкаво просимо, так, да, класно. Та, надули губи, зачекінемося, підемо в цей, в клуб. Зараз ти то такий фейк лайф. Living fake life, having fake fun. Далі? Давай. Собі заначки, папіка, кеш, купи собі жвачки. Фоткай суші свою собачку, лакшері лайф, хай всі побачать. Плавимо мозок, поплавимо, плавимо мозок. Фоткай суші. Фоткай суші свою собачку. Я би сказала, фоткай суші свою сучку. Собачку, сучка. Так, мені це так проситься, да, блін. Накипіло тобі, видаляйся з інстаграму, братанчик. Нахер тобі тут треба. Ай, фоткай суші. Плавимо мозок. Блін, в нього оце хто ви є, там плавимо мозок, плавимо мозок, плавимо. Не знаю, хто це наспівує, сорі, no offense, але прикольні повтори. Ці повтори. Чекір поняв, що треба повторювати, щоб запам'яталось. Repetition. Молодецька, Мелані. Черепні коробці, спричини на моїм дефіцитом опцій. Я знову застряг у проксі та балансую на межі, ніби канату хоці. Весь антураж, як оброблене фото, а у кишені фальшива банкнота. За паршиву роботу, ні це не тавро, а нашивка на кофту. Бо ми плавимо мозок, плавимо мозок, вправно... Запам'яталась, ні, це не тавро, це нашивка на кофту. Пам'ятаєш, ми колись з тобою якісь оглядали трек чи що, і типу за ці фальшиві всякі там наліпки, за фальшиві там якісь, знаєш, там армійські якісь штуки, за якісь заслуги, типу, це все фейкове. І це прикольно, він сказав теж, що це не тавро, це нашивка на кофту. Ховаємо шрами, осад, рами, сльози роками, досі не знаємо, без шами чи в прозі себе виражати, коли за віконними рамами осінь.
Шукаю в ребрах, сам собі Рембрандт, ложками Крембрандт. Моря по коліна, що там додав? Руками, моря по коліна, руками до неба. Я сам собі Рембрандт. Прикольно. Ложка крему. Прикольні рими, ні? І такі, ну, Пацишки не... читають книжки, молодці. Розумний так, реп. Так, розумний реп, це в цьому все сила. Ні, я без іронії говорю, мені подобається. Окей, я думаю, ну, типу, такі панчі, вони взагалі, вони її запам'ятовуються, і ти що з нами можеш вивчити. Ох, God bless you. Вінниця. Хорош. Зараз мозок мікрохвильовий, недостатньо вітру в голові. Сам себе до цього я довів, сам себе до цього я довів. Прикольно. Вітер в голові, мікрохвильові. Відосу не хватає. Чи ні? Плавально-мозгового. Я очікував якийсь такий більше бенгер, не знаю, такий якийсь плавом мозок, щось там, не знаю. А вийшло таке щось більш філософське. Ліричне, правда? Так, так, так. Кльово, мені сподобалось, запам'ятається весь мотив. І красавчики. Вінниця репрезент. Робіть ще, пишіть ще. Мені подобається, я взагалі, ти знаєш, я дуже люблю фіти, я люблю, коли якісь два виконавці, які можуть поєднати якісь стилі, поєднання оцього різних бітів, різної подачі. І тут якраз прикольне це поєднання вийшло в пацанів, того, що вони різні, знаєш. Якби там не було, це два різні, дві різні читки. Але розумні рими – це те, що я просто обожнюю. Yes. Ну і окремий шатаут Шакіру за всі його мемчики перед альбомом. Просто дуже-дуже я зацінила теж. Але я від тебе це побачила. До піару підійшов серйозно на цей раз, так що чекаємо на кліп, на ще нові треки, на більше ніж 5 треків в альбомі. Камон, треба якихось 15-20. Ну, і... Бо є що сказати. Ну і так, скоро маленький сюрприз буде. Добре, все, дуже дякуємо за перегляд цієї реакції на «Плавимо мозок» чи «Кірі Ені Дей». Підписуйтесь на Чакіра, obviously. Ну, на нас не забувайте. Ну, так. В нього є 5 треків. Дай мені майк, злови свою хвилю. Плавимо мозок. Хто ви, який ми теж оглядали. Чик. І близько, з Травінські. Не, сорі, не знаю, хто це, але, напевно, теж якийсь прикольний фіт. Найменше прослуховування на рай. Дайте Травінському Чакіру шанс. Тобто 98. Та... Може, ще дай мені майк оглянемо під шумок. Можна, так. Але... Ми зараз закінчимо цю реакцію. Але настав час вітань. Тож, Андрій, для брата, для братової твої звичання. Lex and Vicky Rap Zone. Stay tuned, motherfuckers. Peace. Жизі, коли ти припишеш мене? Давай. На собі погляди ловив, наче покемонів. На собі я погляди ловив, у ролі героя, наче Торя. Відчуваю тебе поряд, параноя. Телефон у авіарежим. Я приїхав взяти участь у батлі по репу ротом. Добре, сцена у нас була розвинута, якби крутились якісь гроші серйозні, то можна було б про це говорити. А на даний момент нічого не втрачаєш, так що... Це просто фан, having fun. Love, peace, unity and having fun.